У тернополянки Лілі Боліновської третя група крові з позитивним резус-фактором. Жінка стала донором вперше. Останні новини з Авдіївки, коли хлопцям потрібна кров, вона якось дуже прийнялася тим і подумала, це найменше, що я можу зробити, там поділитися своєю кров'ю. Здавали кров не в лікарні, а в креативному кластері на пошті. Виїзну донацію під час кампанії «Розквітай» від проєкту «Донор.UA» провели спільно із працівниками обласного центру служби крові. Про це розповів координатор акції та волонтер «Донор.UA» Богдан Бартош. Тобто новий формат. Ми насправді перевіряємо, бо наші колеги з Києва вони постійно роблять такі виїзні донації по торговельних центрах, по офісах. І з їхнього досвіду в них дуже гарно все виходить, і люди зацікавлені. Завідувачка донорського центру обласного центру служби крові Віра Монастирська розповідає, через повномасштабне вторгнення російських військ потреби в донорській крові зросли. Потреба в перший резус негативний фактор. Це є універсальна група, і на даний момент відбувається цільної крові, і ми десь хочемо навіть такою акцією збільшити ту базу даних людей. Виїзну донацію провели вперше, розповідає виконувач обов'язків гендиректора обласного центру служби крові Василь Хомінець. Перевірка крові буде відбуватися на стаціонарному закладі в нашій лікарні, але сама донація може відбуватися будь-де. І ми будемо пропагувати власне донорство, бо донором буде це почесно. Загалом у креативному кластері здали кров 42 людини, каже координатор акції Богдан Бартош. Наталія Бончук, Оксана Максимлюк, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.